Які засоби мають бути в дитячій аптеці? Привіт, мене звати Ірина Платонова, я лікар-педіатр і лікар-невролог дитячий. Всюди, де є діти, я рекомендую мати на поготові зібрану дитячу аптечку. Її потрібно розміщувати так, щоб вона була не в зоні доступу дітей і щоб не попадали туди прямі сонячні промені. Що ж поставити в дитячу аптечку? На перше – це жарознижуючі і обезболюючі засоби. Засоби від блювання і нудоти. Паралельно ставимо засоби для оральної регідратації. Це для того, щоб у випадку виникнення блювання, щоб відновити електролітний запас. Засоби проти алергії. На випадок сильної реакції на укуси комах. Судинозвужуючі каплі. Також не забувайте ставити специфічні ліки в аптечку, особливо коли ви їдете в подорож. Якщо в дитини є якесь основне захворювання і дитина на постійній основі приймає ліки, наприклад, ліки від епілепсії чи від бронхіальної астми. Також варто поставити в аптечку антисептик. Для дітей краще обирати антисептик без спирту, щоб він не подразнював шкіру і не пересушував ще більше рану. Ну і перев'язувальний матеріал. Це може бути бинт, вата, лейкопластир, ножниці, пінцет.